Добрий день, шановні слухачі! Я Данілова Наталія Васильівна, асистент кафедри агрометеорології та агроекології Одеського державного екологічного університету. І зараз я пропоную вам прослухати лекцію на тему «Оцінка радіоактивного забруднення агроекосистем». План лекції представлений на даному слайді. З основною літературою ви можете ознайомитись з наступного представленого вам слайду. Ґрунтова оболонка біосфери. Педосфера є однією із основних компонентів у природі, де відбувається локалізація штучних радіонуклідів і їх викид у навколишнє середовище внаслідок техногенної діяльності людини. Ґрунтовий покрив не завжди є первинною ланкою, у яку надходять штучні радіонукліди. У багатьох випадках таких первинним резервуаром служать нижні шари атмосфери, куди проводяться викиди радіонуклідів. Однак внаслідок того, що досить інтенсивно протікає очищення приземного повітря від різноманітних домішок, радіонукліди швидко осідають на ґрунтовий покрив. Можливо також надходження в ґрунт радіонуклідів і після їхнього попадання у гідрографічну мережу з паводками водами при зрошенні і тому подібне. Сорбція радіонуклідів у ґрунті має двояке значення для їхньої міграції у біосфері, і, зокрема, у сільськогосподарській сфері. З одного боку, закріплення їх у верхніх шарах ґрунту, де розміщується коренева система рослин, забезпечує існування в природі довгострокового діючого джерела радіонуклідів для кореневого накопичення рослинами. З іншого боку, сильна сорбція твердою фазою ґрунту радіонуклідів обмежує їхнє засвоєння через кореневу систему рослин. Це діалектичне протиріччя в ролі сорбції радіонуклідів ґрунтовим поглинаючим комплексом обумовлює довгострокову підтримку процесів накопичення радіонуклідів рослинами із ґрунту. У різних радіологічних ситуаціях, пов'язаних з виведенням радіонуклідів у сільськогосподарську сферу, особливо це стосується випадків, коли в навколишнє середовище надходять довгоіснуючі радіонукліди. Акумуляція радіонуклідів рослинами із ґрунту визначає вихідні масштаби включення радіонуклідів у харчові ланцюжки в системі, радіоактивні випадання, ґрунт, сільськогосподарські речовини, сільськогосподарські тварини, людина. І з цим пов'язане важливе значення ланки ґрунт-рослина в загальному циклі кругообігу радіонуклідів у наземному середовищі в цілому та у агропромисловій сфері зокрема. Поглинання радіоактивних речовин рослинами із ґрунту в першу чергу залежить від його властивостей, від ґрунтової хімії радіонуклідів. Ґрунт є одним з найважливіших сільськогосподарських об'єктів, які піддаються інтенсивному впливу з боку людини при агропромисловому використанні, механічній обробці, обводнювальній або осушувальній меліорації, внесенні добрив та інше. Все це впливає і на ґрунтову хімію радіонуклідів. Ґрунт є багатофазною, полідисперсною, поліфункціональною системою. Для переважної більшості радіонуклідів поглинання їх ґрунтом визначається процесами розподілу між двома основними фазами – твердою і рідкою, ґрунтовим розчином. І здійснюється в основному за рахунок процесів сорбції, десорбції радіонуклідів, осадження, розчинення важкорозчинних з'єднань і коагуляції, пептизація колоїдів. Прохоров виділив три групи факторів, які впливають на рухливість радіонуклідів у ґрунтах, зв'язані із властивостями ґрунтів, залежні від характеристик радіонуклідів та визначувані кліматичними основами. Основні особливості ґрунтів як адсорбентів полягають у ряді специфічних особливостей ґрунтів як іонітів. Ґрунти відрізняються поліфункціональністю, викликаною розходженнями у природі іонообмінних місць через неодолідність мінералогічного складу і присутність органічної речовини. З поліфункціональністю ґрунтів зв'язана різна міцність адсорбції іонів твердою фазою ґрунту. Ґрунт – полідисперсна система, яка в першу чергу впливає на кінетику адсорбції і десорбції іонів та визначає ступінь досягнення рівноважного розподілу. У ґрунті завжди присутня органічна речовина, яка в залежності від фізико-хімічних властивостей радіонуклідів впливає на їхню сорбцію.
В цілому в сорті визначальними є наступними властивості ґрунтової органічної речовини: здатність утворювати розчинні комплекси з'єднання та здатність взаємодії з мінеральними частками, що приводить до отранування їхньої поверхні. У ґрунтах живуть мікроорганізми, які, поглинаючи радіонукліди, здатні після включення їх у метаболічні реакції трансформувати форму знаходження радіонуклідів і виводити їх у ґрунт у формі іонів або нуклідоорганічних з'єднань. Ґрунти здатні до фіксації деяких іонів. Властивості ґрунтів непостійні в часі, що викликано змінами температури, вологості і окислювально-відновлювального потенціалу, а також ростом і відмиранням кореневої системи рослин, господарською діяльністю людини та інше. Показником розподілу радіонуклідів між твердою і рідкою фазами ґрунту є коефіцієнт розподілу, який представляє відношення рівноважної концентрації радіонуклідів у твердій і рідкій фазах. Частотний розподіл значень коефіцієнта у ґрунтах відповідає логнонормальному закону. Зазначені вищі особливості ґрунтів, а також фізико-хімічні властивості радіонуклідів визначають розподіл радіонуклідів між рідкою і твердою фазами ґрунтів у відповідності з доступними протилежно спрямованими процесами. Перше – співосадженнями при утворенні опадів і розчиненням опадів. Друге – адсорбцією і десорбцією. І третє – коагуляцією і пептизацією колоїдів. Співосадження радіонуклідів може протікати з ізотопними і неізотопними носіями, а також внаслідок затягнення опадами із сильно розвиненою поверхнею. Утворення і розчинення опадів залежить від іонного складу, а також від присутності органічних і неорганічних лігандів. Адсорбція радіонуклідів із ґрунтового розчину твердою фазою, незважаючи на різні механізми протікання, тісно пов'язана із властивостями мінеральних, органічних і органічно-мінеральних ґрунтових колоїдів. Іонно-обмінна адсорбція хімічних елементів, а також радіонуклідів, у катіонній формі залежить від властивостей катіонів, властивостей адсорбенту, об'єму і концентрації розчину. Адсорбція аніонів залежить від заряду іонів, складу колоїдів і реакції середовища. Кількісно закономірності молекулярної іонообмінної адсорбції можуть бути описані емпіричним рівнянням Фрейдлінга. Необмінне поглинання радіонуклідів зв'язане в основному з мінеральними ґрунтовими колоїдами. Властивість необмінно фіксувати катіони проявляється в тришарових глинистих мінералах із решіткою, яка розбухає, і коліоніт та інші мінерали із двошарими решітками не мають властивості необмінно фіксувати катіони. Розподіл радіонуклідів між рідкою і твердою фазами ґрунтів залежить від фізико-хімічного стану і властивостей радіонуклідів, а також від характеристики супутніх мікро- і макродомішок. До таких властивостей Прохоров відносить величину і знак заряду іона, форму з'єднань, здатність до адсорбції, комплексу утворення, гідролізу та інше. Згідно ковди, іони елементів, які мають іонні потенціали, відношення заряду іона до іонного радіусу менше 1,4, характеризуються властивостями сильних основ, пересуваються в основному в катіонній формі у вигляді істинних розчинів. Але при збільшенні pH можуть утворювати важкорозчинні гідроксиди та основні солі, а в присутності карбонат іонів – важкорозчинні карбонати. В цьому випадку можлива міграція у вигляді колоїдів і суспензій. Тимофеєвим-Рисовським і співавторами радіонукліди за типом проводження в системі ґрунт-розчин в залежності від концентрації стабільних ізотопних носіїв – pH, в присутності в розчині катіонів інших елементів, наявності несорбонованих колоїдів та органічних лігандів класифіковані в такий спосіб. Перша група – це тип поводження необмінний. Найбільш імовірні механізми закріплені у ґрунті, адсорбція ґрунтовими мінералами і утворення комплексів з органічними та органомінеральними лігандами. Найбільш важливий фактор міграції – наявність органічних лігандів. Друга група – тип поводження обмінний.
Основний механізм закріплення у ґрунті – іонний обмін. Найбільш важливий фактор міграції – присутність у розчині інших катіонів. Третя група. Тип поводження – обмінний у макроконцентраціях і необмінний у мікроконцентраціях. Механізм закріплення у ґрунті – необмінне поглинання у мікроконцентраціях. Четверта група. Тип поводження багатоформний. Найбільш ймовірний механізм закріплення у ґрунті – утворення комплексів і осідання колоїдів. Група характеризується наявністю хімічних форм, які поглинаються твердою фазою і які не поглинають міграційно-здатних форм. Рівновага між формами змінюється при зміні концентрації стабільних ізотопних носіїв, pH і в присутності колоїдів, які мігрують. П'ята група. Тип поводження багатоформний, зі зміною валентністю, має властивості першої, другої, четвертої груп. Важливим фактором міграції є наявність побудовних бар'єрів. Поряд з наведеною класифікацією всі вивчені елементи були розділені на 4 групи. Дуже малорухливі, малорухливі, рухливі, сильно рухливі. Радіонукліди, як ізотопи хімічних елементів, характеризуються тими ж хімічними властивостями, що й стабільні ізотопи цих елементів. Однак тотожність і поводження радіонуклідів і їх стабільних ізотопних аналогів може спостерігатися тільки у випадку рівноважного розподілу фізико-хімічних форм привнесених радіонуклідів і природних форм знаходження їхніх стабільних аналогів у ґрунті. Тобто при досягненні повноти ізотопного обміну у фазах і компонентах ґрунту, час досягнення рівноважного розподілу багато в чому залежить від ґрунту, але в першу чергу від вихідного фізико-хімічного стану радіонуклідів. Аеральне радіоактивне забруднення рослин відбувається при осіданні на їхній надземній частині компонентів аерозольних і газоподібних викидів. Джерелами радіоактивного забруднення можуть бути локальні і глобальні випадання при випробуванні ядерних пристроїв. Нормальні, штатні, регулярні і аварійні викиди атомно-електростанцій складаються з інертних газів, литких радіонуклідів, нелитких радіонуклідів. Крім того, у ці викиди можуть надходити і продуктивні нейтронні активації. Значна частина продуктів розподілу та нуклідів з наведеною активністю утворить аерозолі, які виводяться в навколишнє середовище з повітряними викидами. При підземних ядерних вибухах можуть виникати ситуації, у яких створюються умови для вилучення радіонуклідів в атмосферу. Важливим компонентом радіоактивних викидів в атмосферу можуть бути радіонукліди, які погано сорбуються фільтруючими пристроями в місцях викидання. У їхнє число входять біологічно рухливі радіонукліди. Для деяких із цих радіонуклідів позакореневе надходження є основним шляхом залучення до міграції у сільськогосподарських ланцюжках. Радіонукліди, що надійшли в атмосферу, утворюють аерозолі і під впливом гравітаційних сил, а також під впливом ряду метеорологічних факторів – дощів, туману, снігу – випадають на поверхню Землі. Осідання радіонуклідів на рослинний покрив відбувається і в дні без опадів. Іноді частка сухих випадань дуже висока, і причиною цьому є турбулентний рух повітряних мас в атмосфері. Значну роль в аерозольному забрудненні рослин грають підйом і вторинне відкладення на поверхню рослин радіоактивних частинок, що осіли на ґрунт, або частинок забрудненого ґрунту. Розміри частинок радіоактивних аерозолів, які випадають на рослини, коливаються в дуже широких межах. За фізичними характеристиками, це можуть бути сферичні оплавнені силікатні частинки ґрунту, які утворюються при ядерному вибуху, частинки ґрунту або конструкції, пилоподібні частинки, що послужили ядрами конденсації для литких попередників, частинки з матриць тепловидільних елементів ядерних реакторів. Залежно від умов утворення і походження, розчинність радіонуклідів у воді для цих частинок може сильно змінюватись. В аерозольних випаданнях після аварії на Чорнобильській АЕС виявлена велика кількість так званих високоактивних гарячих частинок, деяких з них містили альфа-випромінювані нукліди.
Процес утворення дисперсного складу аерозолів під час аварії в Чорнобилі носив складний характер, пов'язаний з виносом гарячих частинок, коагуляцією, конденсацією і так далі. А радіонуклідний склад аерозолю визначає накопичення у твердих тілах продуктами розпаду та умовами їхнього функціонування при виносі в атмосферу. Розміри гарячих частинок змінювались від 1 до десятки мікрометрів на фоні безлічі більш дрібних аерозольних частинок. Випадання радіоактивних аерозолів на поверхню рослин приводить до накопичення в їхній надземній масі всієї сукупності осідаючих радіонуклідів, в той час як при кореневому шляху надходження радіоактивних речовин у рослин ґрунтовий поглинаючий комплекс виступає в ролі потужного сорбційного фактору, а коренева система рослин є селективним бар'єром, який виключає надходження в надземну фітомасу біологічно інертних елементів. В результаті багаторічних спостережень, присвячених вивченню забруднення рослинності глобальними випаданнями і експериментальних досліджень, розроблені математичні моделі, які описують аеральне забруднення сільськогосподарських культур. В найбільш складних із них посів сільськогосподарських рослин розглядається як об'єкт, що має просторові характеристики навколишнього середовища, у якому відбувається сорбція, десорбція і перенос радіоактивних частинок. Для використання таких моделей необхідно володіти інформацією про основні параметри навколишнього середовища з високим ступенем часового виріщення, що уможливлює їхнє застосування тільки в дослідницьких цілях. Більше простий підхід використовується при описанні аерального забруднення сільськогосподарських культур у рамках динамічних моделей, які оцінюють міграцію радіонуклідів у системі ґрунт-рослина. Поряд з динамічними моделями для оцінки аерального забруднення рослин застосовуються і статистичні моделі, у яких використовуються емпіричні і логічні закономірності, що зв'язують концентрацію радіонуклідів у рослинності із щільністю випадань радіонуклідів за період вегетації. При цьому, оскільки методи вимірів атмосферних випадань менш точні, ніж методи оцінки концентрації аерозолів у повітрі, щільність випадань радіонуклідів за період вегетації, звичайно, надходять розрахунковим шляхом. Наведені вищі вирази можуть бути використані для оцінки аерального забруднення рослинності як для випадання радіонуклідів з атмосфери, так і для вторинного підняття їх з поверхні ґрунту внаслідок вітрового підйому. В останньому випадку шляхом нескладних перетворень може бути отримане співвідношення, яке зв'язує забруднення рослин із вмістом радіонуклідів у верхньому шарі ґрунту. Для ілюстрації нижче наведені розрахунки оцінки аерального забруднення сільськогосподарських культур внаслідок глобальних випадань і вітрового підйому радіонуклідів з поверхні ґрунту. Первинні реакції в складному рослинному організмі починаються з дії радіації на біологічно активні молекули, які входять до складу практично всіх компонентів живої клітини. Ранні радіобіологічні процеси обумовлюються в основному двома видами дії випромінювань – прямим і непрямим. Біофізичний аналіз елементарних радіобіологічних процесів базується на експериментальних даних по залежності ефекту від фізичних характеристик випромінювання і модифікованих факторів, дозволив уже до середини 30-х років сформулювати основні принципи вилучення, мішені і підсилювача. Відповідно до принципів влучення і мішені основу біологічних реакцій при опроміненні становлять мікролокальні події, які впливають на структуру ДНК і РНК. Тоді як принципи підсилювача полягає в тому, що зміни в структурі ДНК і РНК спричиняють зміни обміну речовин в опромінених клітинах. Принципи влучення, мішені і підсилювача мають особливе значення при кількісному аналізі радіобіологічних процесів у такому багатоклітинному організмі, як рослина. Між моментом впливу випромінювань на багатоклітинний організм і його загибелю проходить дуже великий проміжок часу, який включає латентний період, прояву різних форм променевого ушкодження і лише потім загибель. Біологічні процеси, викликані опроміненням рослини, зв'язані з безліччю обмінних реакцій у ділильних і спеціалізованих клітинах.
Слідом за прямим радіаційним впливом, який викликає перехід деяких молекул зі стабільного стану в нові, стабільні і лабільні стани, починається післядія. При цьому відбувається онтогенетичне посилення в часі спочатку непомітних ушкоджень деяких молекул до яскраво виражених біологічних наслідків на рівні цілого організму. Відмінна риса вищих рослин у порівнянні, наприклад, із хребетними тваринами, полягає в тому, що органез у них не обмежується ембріональним періодом, а протікає протягом всього життя. Це можливо завдяки наявності у рослин ембріональних тканин – меристем, що зберігають здатність до клітинного розподілу протягом усього онтогенезу. Для цих тканин характерна дуже висока чутливість до дії факторів, які ушкоджують, включаючи іонізуючі випромінювання. Радіочутливість меристем у десятки і сотні разів більше, ніж у диференційованих і спеціалізованих тканин. Радіаційне пошкодження меристем приводить до ушкодження всієї рослини, а загибель цих тканин – до загибелі всього організму. Саме тому меристеми рослин прийнято називати критичними тканинами. Здатність меристем зберігати постійний клітинний склад і підтримувати нормальні темпи клітинного розподілу визначає реакцію рослини на опромінення. Радіаційні ефекти на клітинному рівні виявляються у вигляді онтогенетичних ушкоджень, оцінюваних за зниженням мітолітичної активності, збільшенню кількості хромосомних аберацій і зміні тривалості міотичного циклу клітинних апікальних меристем. Ушкодження на клітинному рівні меристемних тканин знаходить висвітлення в ефектах на рівні всього організму, пов'язаних з порушенням ростової активності, гальмуванням росту та темпів розвитку, зменшенням виживаності рослин до кінця вегетаційного періоду. Тому за такими ознаками, які виявляються візуально після опромінення, можна судити про дії випромінювання на рослину в цілому. В свою чергу, ступінь виявлення кількісних ознак на вплив випромінювань на насіння і рослини адекватно відображає сумарний радіобіологічний ефект, який враховується по загальній продуктивності рослин наприкінці періоду вегетації. У вегетативних рослин встановлена значна варіабельність зміни обмінних процесів, які залежать від дози опромінення і фази розвитку в момент впливу випромінювань. У різних видів і сортів рослин зміни фізіологічних функцій у відповідь на опромінення часто бувають якісно подібні, хоча й розрізняються кількісно. Реакція рослинних об'єктів на дію гамма- і рентгенівських випромінювань проявляється у вигляді активації або уповільнення ростових процесів, що викликає зміни темпів клітинного розподілу. Порушення темпів ростових процесів супроводжується накопиченням сухої речовини, змінами фізико-хімічного стану клітин, тобто порушеннями проникності мембран, в'язкості і pH цитоплазми, дихання, окислювально-відновних процесів, фотосинтезу і обміну нуклеїнових кислот, білків, амінокислот, вуглеводів, регуляторів метаболізму і росту. Реакція рослин на промінення залежить від таких факторів, як генетичний потенціал сорту та режим впливу випромінювання. Постпроменеве відновлення або, навпроти, посилення пошкодження залежить від умов, у яких перебуває рослина після опромінення. Пострадіаційне відновлення рослин охоплює всі рівні організації рослинного організму – від молекулярного до окремого органу і може здійснювати шляхом прискореного синтезу нових молекул або відтворення клітин замість уражених і загиблих. Важливе значення для відновлення продуктивності культури при опроміненні вегетативних рослин має регенераційне відновлення, при якому за рахунок сплячих тканин і органів розвиваються пагони та формуються нові органи рослин, фактично позбавлені ознак променевої поразки. В цьому полягає унікальна здатність рослинного організму досягати часткового або навіть повного відновлення життєдіяльності. Дози опромінення вегетативних рослин, при яких спостерігається ефект зняття апікального домінування, прийнято вважати критичним. Радіочутливість організму тварини – це здатність реагувати на вплив випромінювань, визначається генетично та конституційно обумовленими особливостями реактивності тварин. Співвідношення поглиненої тканиною дози
по середній лінії тварини і експозиційної дози, обмірюваної в тій же точці в повітрі, є залежним від розмірів тварини. У продуктивних тварин, які піддавались сильному рентгенівському або гамма-опроміненню, цей показник для свиней дорівнює від 0,60 до 0,68, для овець 0,58-0,63, і для великої рогатої худоби і ослів від 0,40 до 0,50. Радіочутливість залежить від віку сільськогосподарських тварин. Телята радіочутливіші дорослих тварин в два рази. Очевидно, є видові особливості радіочутливості молодняку, залежно від строку підсосного періоду, протягом якого міняється загальна резистентність молодого організму. Результат радіаційного ураження у різних видів сільськогосподарських тварин тісно пов'язаний з характерною для кожного з них інтенсивністю пострадіаційного відновлення. Після гострого опромінення 50% відновлення відзначається у свиней приблизно на третій добі, а в овець – через 13 діб. В опромінених ослів через 60 діб відбувається відновлення на 48%, а через 90 днів – на 85%. Таким чином, наслідком вражаючої дії випромінювань, які проявляються у вигляді різноманітних радіаційних ефектів, обумовлені не тільки дозою опромінення, але і в значній мірі пострадіаційним відновленням. Візуально виявлений ефект пригнічення ростових процесів у рослин проявляється після разового опромінення, звичайно, в перші 5-7 діб. Надалі, внаслідок зняття апікального домінування, відбувається активація сплячих центрів і починається ріст бокових пагонів. У злакових культур це виражається в потужності кущіння, у дводольних підсилюється розгалуження. Після дії випромінювань ушкоджуючими дозами у рослин виникають різні морфологічні аномалії. В загальному вигляді ці зміни можуть розглядатися як зовнішні ознаки променевого ушкодження рослин. У ряді випадків для більших доз опромінення на рослини підвищує темпи їх розвитку внаслідок активації процесів старіння. Рослини швидше зацвітають і дозрівають. Прискорений розвиток опромінених рослин пов'язують із інтенсивним припливом живильних речовин до ушкоджених опромінення мембранами і накопиченням окремих метаболітів. Зміна органів опромінення рослин може бути наслідком ушкодження чутливої до радіації фітогормональної системи і зниження рівня ауксинів. В опромінених злакових і бобових культур часто проявляються так називні хлорофільні мутації, обумовлені порушенням синтезу хлорофілу в листках, а також зміною в співвідношенні окремих компонентів хлорофілу і навіть повним зникненням пігменту. Різноманітні морфологічні типи мутацій. У пшениці, наприклад, зустрічаються високорослі, низькорослі, карликові, напівкарликові форми, а також рослини з гілястими або ламкими стеблами, з вегетативними стеблами, які з'являються із наземних вузлів. У деяких мутантів змінені форми і розмір листків і прилистків, з'являються або навпаки зникає восковий наліт. Виникають мутантні форми зі зміною тривалістю вегетаційного періоду. Поряд з генними мутаціями в опромінених клітинах відбуваються хромосомні і хроматодні мутаційні зміни, властиві нормальній життєдіяльності рослинного організму. Для зниження концентрації радіонуклідів у сільськогосподарських рослинах можуть бути використані різні прийоми, які розділяють на дві великі групи. Перше – загальноприйняті, традиційні, в агропромисловому виробництві заходи, спрямовані на збереження і збільшення родючості ґрунту, ріст урожайності, підвищення якості рослинницької продукції і одночасно сприятливому зменшенню переходу радіоактивних речовин із ґрунту в рослини. Друге – спеціальні прийоми. Видалення верхнього забрудненого радіоактивними речовинами шару ґрунту, глибока оранка з похованням забрудненого шару ґрунту, внесення у ґрунт спеціальних меліорантів, що зв'язують радіонукліди у важкодоступні для форми рослин форми, які іноді можуть привести до певного зменшення урожайності рослин і деякого погіршення родючості ґрунту. Аналогічним образом на традиційні та спеціальні можуть бути класифіковані і прийоми по технологічній обробці рослинницької продукції,
яка використовується для зниження вмісту в ній радіоактивних речовин. Рекомендації до практичного впровадження будь-яких прийомів, спрямованих на обмеження надходження радіонуклідів із ґрунту в рослини, повинні враховувати економічну ефективність і санітарно-гігієнічну значимість цих заходів. Недоцільно використовувати дорогі прийоми, які приводять до незначного зменшення переходу радіонуклідів у продукцію рослинництва і далі в раціон людини, і отже, що не ведуть до зниження дози його опромінення. Якщо ці заходи не продиктовані радіаційно-гігієнічними міркуваннями, виходячи із сучасних концепцій радіаційної безпеки, ризик, вигода при використанні іонізуючих випромінювань. Хімізація землеробства, у першу чергу внесення добрив і різних хімічних меліорантів, які поліпшують фізико-хімічні властивості ґрунту та збільшують їх родючість, є одним з найважливіших шляхів обмеження надходження радіонуклідів у сільськогосподарські рослини та далі в продукцію тваринництва, використання мінеральних і органічних добрив, додавання ґрунт, вапна і торфу, а також інші агромеліоративні заходи відносяться до числа найбільш ефективних способів зменшення концентрації радіонуклідів в урожаї. Ці заходи становлять основу комплексу засобів захисту по профілактиці внутрішнього, а іноді й зовнішнього опромінення при ліквідації наслідків радіаційних аварій на забруднених сільськогосподарських угіддях. Заходи щодо зменшення концентрації радіонуклідів у продуктах тваринництва можна підрозділити на 4 групи. Перше – прийоми, які використовуються при утриманні тварин на луках і пасовищах, що знаходяться в зоні радіоактивного забруднення, включають широкий комплекс заходів, починаючи від тимчасового припинення їхнього використання до корінної меліорації луків і пасовищ, що веде до зниження концентрації радіонуклідів у рослинності і як наслідок до зменшення переходу радіонуклідів у продукти тваринництва. Друге – зміни в раціоні годівлі сільськогосподарських тварин, в тому числі введення в ньому спеціалізованих добавок, які прискорюють декорпорацію радіонуклідів з організму тварин. Третє – технологічну переробку продуктів тваринництва. І четверте – найбільш радикальний, хоча і очевидно, і саме економічно дорогий захід – перепрофілювання галузей тваринництва, наприклад, заміна молочного скотарства на м'ясне або скотарство на свинарство чи птахівництво і таке інше. При радіоактивному забрудненні сільськогосподарських угідь агропромислового комплексу на перше місце по обсягу робіт та їх значимості виходять проблеми накопичення радіонуклідів у тваринницькій продукції, тоді як аспекти радіаційного впливу на сільськогосподарські тварини, у тому числі і променевого ураження, грають, як правило, менш важливу роль. Це є наслідком того, що при тих величинах радіоактивних випадань, при яких уже відбувається перевищення тимчасових припустимих рівнів вмісту радіонуклідів продукції тваринництва, поглинені дози у тварин, як правило, не викликають ознак променевої патології. Лише при відносно великих щільностях забруднення стає проблема радіаційного ураження тварин. При цих рівнях забруднення зовнішнього середовища концентрація радіонуклідів у продукції тваринництва значно перевищує тимчасові припустимі рівні. При розведенні тваринництва на площах з підвищеним вмістом радіонуклідів основний напрямок профілактичних заходів щодо одержання продуктів, які відповідають припустимим нормативним вмісту радіоактивних речовин, пов'язаний з виробництвом такої продукції, тоді як зниження концентрації радіонуклідів у вже вироблених молоці, м'ясі та інших видах продуктів за рахунок технологічної переробки повинне носити підпорядковане значення. Технологічна переробка продукції тваринництва з метою зменшення вмісту радіонуклідів, як правило, значно більше складна і економічно менш вигідна, чим використання прийомів по обмеженню накопичення радіонуклідів у молоці, м'ясі, яйцях та інших продуктах тваринництва. Корм – це основне джерело надходження радіоактивних речовин в організм сільськогосподарських тварин. Радіонукліди, що випали на поверхню природних сінокосів і пасовищ, більше доступні рослинам і при однакових щільностях забруднення накопичуються у лукопасовищній рослинності і в більших кількостях, чим у кормах у культурних сінокосів і пасовищ. Радіоактивні речовини, що випали на одні землі,
При агротехнічній обробці ґрунту розподіляється в масі її орного горизонту, а на природних кормових угіддях концентрується в дальнині і повільно переміщається в поверхневі шари ґрунту. При відносно високих щільностях радіоактивного забруднення природні пасовища можна розглядати як гарячі радіоекологічні території, що особливо гостро потребують проведення меліоративних заходів. Це обумовлено не тільки поверхневою акумуляцією радіонуклідів у дальнині, але й значно більшим в 2-5 разів надходженням їх з дальнинного резервуара у лукопасовищну рослинність у порівнянні з культурними кормовими угіддями. Отже, основним заходом щодо обмеження надходження радіонуклідів в організм тварин після випадання радіоактивних речовин на пасовищах є припинення випасу тварин і переведення їх на цілове утримання. Якщо є труднощі в організації годівлі тварин, переведених на цілове утримання, можливо 4-8-добове голодування тварин. Зменшення надходження радіонуклідів в організм тварин і продукти тваринництва може бути досягнуте шляхом корінного поліпшення сінокосів і пасовищ, перетворення природних сінокосів і пасовищ у штучно укультурені, підбору сортів вирощуваних з культур, агротехніки їх вирощування, меліорації земель, способу використання продукції. При цьому залежно від типу фітоцинозу, складу раціону та режиму використання кормових угідь, вміст радіонуклідів у раціоні тварин, молодці та м'ясі коливається в широких межах. Припинення годівлі тварин кормами, які утримують радіонукліди, найпростіший і найбільш ефективний спосіб зменшення вмісту радіоактивних речовин в організмі тварин і продуктах тваринництва, наприклад, у м'ясі. У цьому випадку відбувається декорпорація радіонуклідів з органів і тканин тварин, що залежить від тропізму радіонукліда, виду та віку тварини, фізико-хімічних властивостей радіонукліда і тривалості його накопичення, а також від тривалості періоду вивчення. На цьому наша лекція закінчується. Дякую за увагу.